Апітерапія на Закарпатті стає дедалі популярнішою. Це й не дивно, адже замість ліків та неприємних процедур вам пропонують 1,5 годинки полежати над бджолами у спеціально обладнаному приміщенні і оздоровитися. Як полікуватися за допомогою бджіл? Лягти у спеціально обладнану хатинку, обов'язково накритися ковдрою і 1,5 години або спати, або дрімати над бджолами, які знаходяться під вами у спеціальному відсіку і, звичайно, не мають до вас доступу. Біополе бджоли дуже схоже на біополе людини, а температура у вулику близька до людської – 36 градусів. Своїми крильцями і тільцями вони створюють певну вібрацію. Виявляється, це позитивно впливає на людський організм. Протягом 1,5 години знімаються енергетичні зажими, кровообіг покращується, нервова система заспокоїться. 5 разів біополе людини посилюється, після одного сна на вулиці. Починають працювати мікросудини. Було багато випадків, люди лежать по 10 сеансів, 7 сеансів, тиск істотно змінюється, людина заспокоюється. Виявляється, навіть повітря біля вулика чистіше. Є така інформація, що, наприклад, пасіка з 57 діє на благотворну людину в радіусі 200 метрів. Що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки є така програма про взаємодію бджіл з людиною, про вплив бджіл на людину. І люди приходять своїми розкладушками ночувати прямо на пасіку. Розумієте? Окрім того, частиною апітерапії є бджолині укуси. Це вже за бажанням, адже не всім це підходить. Проте вже давно встановлено, що апітоксин, який міститься в отруті, сприяє зниженню холестерину, що відкладається на внутрішній стороні артерій. Це відмінна профілактика атеросклерозу, а також варикозу. Проникаючи у кров, пептиди у складі отрути сприяють розширенню капілярів і покращенню крововідтоку. Інший компонент, геротін, розсмоктує тромби, знижує в'язкість крові і покращує її прохідність. Також активно бджолину отруту використовують у боротьбі з остеохондрозом. В область спини ставляться бджоли, у кого проблеми з шийними, остеохондроз шиї, туди вставляємо, в суглоби ставимо бджоли. Таке спішу робимо контрольний укус, щоб подивитися, яка реакція в людей на яд, а потім ставимо бджоли. Якщо бджола жалить, тоді починають сусуди розширятися і інтенсивно поступає кров у цю частину. А якщо починає кров поступати, тоді людина оздоровлюється, розумієте? Хоча мало, але протипоказання до апітерапії є. Це індивідуальна непереносимість продуктів бджільництва або алергія. Виявити це легко. Згадайте, чи кусали вас колись бджоли і якою була реакція організму. Якщо нічого не відбувалося, то ймовірніше за все апітерапія вам підходить. Але краще все ж перед процедурою проконсультуватися з лікарем і здати спеціальні аналізи.